вдячна вам. І насправді такий діалог з вами. Я зараз хожу по берегу і зараз думаю от про те, як я хочу це робити вже далі. Отаке натхнення мені подарувало зараз. А я зняла кілька сторіз, зараз кілька відео. І зробила такі короткі написи, все як ви говорите. Якраз це про те, що ми кожного ранку починаємо нове життя. І щось нове зароджується. От зараз ви мені допомагаєте це нове життя створити. Ви неймовірна людина, неймовірна особистість. І я просто не зустрічала таких людей. Знаєте, я вже кілька місяців передивляюся різних експертів, бо це нова для мене тема, ну якби новий формат пред'явлення себе світу, і мені хочеться пізнати, які там існують правила. Я людини, схоже, на вас не зустрічала. Ви просто унікальна, і цю унікальність даруйте людям. Дякую вам за це. Олечка, я вам вдячна неймовірно за те, що ви ділитеся такою цінною інформацією. Неймовірно вдячна вам. І насправді такий діалог з вами. Я зараз